лідер Національного корпусу, народний депутат України 8-го скликання Андрій Білецький. Не знаю, чи чули ви Остапа Дроздова, який запропонував людям, які голосували за «Слугу народу», поприбирати за собою, але все ж таки хотіли би у вас запитатися, чим спровокована така агресивна позиція вашої політичної сили, і чи ви зараз задоволені результатом тих протистоянь і протестів, давайте так це називати, те, що відбувалося у Києві, де в тому числі ваша сила приймала активну участь. Доброго вечора, пане Андрій. Добрий вечір, студія, добрий вечір, Львів. З приводу, чи можна бути задоволеними протестами? Ні, не можна бути задоволеними, коли побиті люди, коли проламані голови, коли людина-протестувальник загинула. Ну, я не думаю, не знаю, хто може бути цим задоволений. Обоснована позиція Національного корпусу, позиція частини ветеранів, яка вже там другий місяць підтримує акції проти розпродажу української землі. Обоснована простими речами. Є елементарні національні інтереси країни. І національні інтереси країни полягають в тому числі в тому, щоб найбільше національне багатство, яке залишилося зараз в країні, а це земля. Ми вже в 90-х втратили всю індустрію, всю енергетику, яка потрапила таким же чином, як зараз пропонує «Слуга народу», потрапила в руки там 10 прізвищ в Україні. Так от, національні інтереси в тому, щоб земля залишилася у українців. Не пішла повністю в руки олігархів, не пішла в руки транснаціональних корпорацій, не пішла в руки спекулятивного капіталу Сороса, який активно це лобіює, а залишилася у українців. І тому є елементарні, надзвичайно прості питання, які риторичні багато в чому, які можна було б задати, і я задавав, там задавав Арахамії, задавав багатьом людям зі «Слуги народу». Це прості питання. Де ваш референдум про землю, про який ви так багато говорили? Де народне право висловитися з ключового питання існування української держави? Де хоч якісь умови для того, щоб український фермер міг купити ту землю, яку ви збираєтеся виставляти на продаж? Де створення, наприклад, Національного земельного банку, який буде кредитувати мале середнє фермерство для того, щоб цю землю завтра викупили не іноземці, не олігархи, а саме малий середній український фермер. Про Національний земельний банк ця влада, цей закон взагалі не веде навіть жодного слова. Де проста річ? Де кадастр? Кадастр землі наповнений на 80%. Значить, 20% землі, це 10 мільйонів гектарів, знаходяться в незрозумілому стані і незрозуміло де. А це значить, що як тільки цей ринок відкриється, ці 10 мільйонів будуть просто вкрадені по старій добрій традиції українського чиновництва. Тому що те, що не обліковано, буде однозначно вкрадено. Де повернення тієї землі? От Мілованов 2 тижні тому заявив, що він... За його підрахунками, половина землі, яка належить українській державі, була вкрадена за останні 19 років. Так де робота влади, де робота Мілованова, Кабінету міністрів, щоб повернути вкрадене у української держави? Цього немає. І останнє питання, але мені здається, що воно взагалі найважливіше, тому що це надзвичайно складне питання, чи потрібен виключно обіг української землі, чи потрібен ринок української землі. Це навіть там філософське багато в чому питання. Але от величезне питання. Зараз, коли в країні йде війна, зараз, коли в країні ми маємо, сьогодні фактично пройшов там таємний дефолт або таємний секвестр бюджету. Тобто у нас величезна економічна криза, яка там трохи відтягнута в часі, але вона однозначно набирає обертів. Так от, в часи економічної кризи, в часи війни, який механізм, щоб Україна або український селянин отримав за свою землю чесну ціну? Не 1200 доларів, про яку говорить Мілованов там з гектара, а отримав чесну ціну, хоча б як в Польщі, 10-12 тисяч доларів. Або як в Угорщині, 5-7 тисяч доларів за гектар. Цього немає. Відповідно,
навіть якщо все це зараз відбудеться, це буде розпродаж, скажімо так, бабусиних коштовностей за декілька копійок. І це називається пограбунком країни. Це повне повторення приватизації 90-х. Коли 50 мільйонів людей отримали папірці, які можна було, вибачте, тільки в вбиральні використати, а декілька прізвищ отримали мільярдні заводи за ціну там автомобілю інколи. І таким чином ми з індустріальної потуги перетворилися на відсталу третьосортну країну. Ми хочемо такого ж на селі? Я думаю, що ні. Тому, власне кажучи, і виходить позиція, з цього виходить позиція, наприклад, Національного корпусу, Всеукраїнського об'єднання «Свободи», багатьох людей, там в першу чергу, безумовно, були фермерські асоціації. Андрію, в принципі, зрозуміло, от фермерські господарства, ви сказали, давайте подивимося синхрон Володимира Зеленського, президента, що він з ними говорив, тобто його обіцянки якраз фермерам. Від 1 гектара до 10 тисяч гектарів в сільському господарстві формується 3/4 аграрного ВВП країни. Давайте від 1 до 10 тисяч і розглядати на комітеті. Да? Запропонуємо цифру, правильно. Зменшимо концентрацію із там, 50, було 20, приберемо це. Це було б домовилися. Дуже гарно. Ну, це свіженьке відео Зеленського, на його каналі з'явилося. Пан Андрій, і буквально вчора ввечері воно з'явилося. Ви, я думаю, що бачили цю зустріч. Як ви відреагуєте? Вас влаштовує така пропозиція від президента? Ну, по-перше, це виглядає досить кумедно. Ну, можливо, це залишки, скажімо так, там залишки попередньої роботи нашого гаранта. Виглядає кумедно там президенту, у нього законопроєкт і так далі. Йому кажуть тисяча. Він каже: окей, тисяча. Чому президент так легко погоджується на ці речі? Тому що він за останні 3 місяці чудово показав, що він бреше абсолютно майже у всьому. І він завтра винесе на вам, повірте, абсолютно інший законопроект з абсолютно іншими цифрами і можливостями. Тобто Зеленський говорив, ну, наприклад, 2 місяці тому він сказав, не буде продажу землі іноземцям. Але законопроект, який вони спробували цього тижня, в четвер, вони сьогодні повинні були його вже голосувати, який вони винесли в Раду, знову дозволяє продаж землі іноземцям. Це відтерміновано на декілька років, але це принципово не вирішує питання. Чому Зеленський так спокійно підходить до питання, там було 210 тисяч, а зараз каже 10 або 1000, окей. А тому що в законі прописано, що буде прописано, що 10 тисяч в одні руки, не більше, але є виключення. Для іноземних банків і кредитних установ. От вони не мають жодного ліміту на купівлю української землі. Тобто так, українець буде купувати або там 1000, або 10 тисяч. Але якщо це буде західна кредитна установа, або російська кредитна установа, не дай Бог, то вона зможе купувати в будь-яких необмежених абсолютно розмірах. Тому, власне кажучи, Зеленський такий спокійний. Тому що він знає, що він збреше, зніме ролик з інтерв'ю автомобілю, і люди знову це з'їдять. Пам'ять коротка, а гроші в таких питаннях для влади надзвичайно великі. Thank you.